ДерждепСША надав докази присутності російських спецслужб на південному сході України. Прес-секретар департаменту Джен Псакі зробила це під час інтерв'ю із радіостанцією «Ехо Москви». Вона показала фотографії, які днями опублікувала газета «Нью-Йорк Таймс». На знімках зображені військові, які зараз присутні на сході України. Як пише видання, це ті ж люди, які воювали у Криму, Росії, а також у Грузії під час грузинсько-південно-осетинського конфлікту 2008 року.